Докладніше про допомогу міжнародних партнерів поговоримо із Ігорем Черневим, народним депутатом, головою постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО. Пане Ігоре, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий день. Пане Ігоре, ну от, власне, не дивлячись на складну ситуацію в самій Німеччині, Німеччина все-таки оголосила новий пакет військової допомоги для України. Чи є це сигналом для інших країн-партнерів? Ну, по-перше, ми розуміємо, що Німеччина йде в фарватері Сполучених Штатів, як ми бачили і по озброєнню, яке надається першим Сполученими Штатами, а потім вже доєднується Німеччина. Я думаю, що це означає таку злагоджену політику, що і Німеччина, і Сполучені Штати будуть продовжувати підтримувати Україну наступного року, ну і, як вони кажуть, стільки, скільки буде потрібно. Чи є це сигналом для інших країн? Так, я думаю, що це також досить гарний сигнал для країн Заходу про те, що ось такі основні гранди, там, Сполучені Штати та Німеччина, Німеччина дійсно там займає третю сходинку серед всіх наших донорів, наших, які нам додають допомогу. Якщо вони далі продовжують допомогу, то звісно, що і цей сигнал і іншим країнам продовжує. А як ви вважаєте, чи може цей пакет вплинути на баланс сил? Чи може от він підтримати нас у цей період перебоїв з американським фінансуванням? Ну, з американським фінансуванням поки що, так, ми вже вийшли з того бюджету, який нам був закладений на 23-й рік, тому що фінансовий рік почався з 1 жовтня. Але я дуже сподіваюся, що наступного тижня все ж таки буде ухвалено пакет допомоги для України на весь 24-й рік. І нам не доведеться перекриватися якимось іншими. Але знову ж таки, ви бачите, що поки що не проголосований бюджет в Німеччині, тому перекриватися навіть не німецькою допомогою доведеться, а мабуть, що, наприклад, тими самими кредитами МВФ або допомогою від Японії, яка також оголосила про те, що нас вона підтримує наступного року. А щодо от, власне, військової допомоги зі Сполучених Штатів і фінансування, як ви вже згадали, поки це питання на паузі в Конгресі, які можливі наслідки цього для нас? Досить прямі наслідки, тому що ця допомога складається з двох основних складових. Це і військова допомога, це і пряма фінансова допомога нашому бюджету. І наша військова допомога, вона майже закінчується. Тобто зараз розтягуються ті засоби та техніка, яка була закладена ще 23-го року. А фінансова пряма допомога нашому бюджету вже не виплачується з жовтня місяця. Тому, якщо не буде зараз проголосовано, то ми можемо стикнутися з проблемами вже бюджетних виплат в січні місяці. Але я сподіваюся, що все ж таки цей законопроект щодо допомоги Україні, він буде проголосований наступного тижня. Ви вже згадали Японію от в розрізі фінансової допомоги. А які ще можна знайти альтернативні джерела допомоги і як швидко їх можна буде знайти? Ну, ще зараз йде дискусія і в Європейському Союзі щодо виділення нам 50 мільярдів. Я думаю, що тут також воно дещо взаємопов'язано з Сполученими Штатами. Коли проголосують Сполучені Штати, це також буде додатковим сигналом для Європейського Союзу рухатися далі. Але там ми знаємо, що є проблема саме з Угорщиною, яка зараз, ну, фактично шантажує, тому що вона також отримує певні фінансування певне від Європейського Союзу і таким чином намагається просто вибити собі більше фінансування. Я думаю, що як і минулого року наші партнери знайдуть рішення і буде також прийнято рішення щодо цих виділення цих 50 мільярдів, але це 50 мільярдів на 4 роки, нагадаю. І зараз іде мова, щоб вони розподілялися нерівними частинами, все ж таки більшу частину на 24-й рік і там меншими частинами на наступні 3 роки. Ось це також один з основних елементів фінансування, на які ми розраховуємо. Повертаючись до Сполучених Штатів, от не дивлячись на цей провал у голосуванні і про допомогу Україні, Сполучені Штати все-таки продовжують нас підтримувати і підписали навіть меморандум про спільне виробництво
в оборонній промисловості між Києвом і Вашингтоном. Як от цей меморандум взагалі може вплинути на подальший розвиток? Ну, давайте нагадаємо нашим глядачам, українцям, про те, що провал був не через Україну. Провал голосування був через те, що внутрішнє є питання кордону з Мексикою і імміграційної політики між республіканцями та демократами. Щодо підтримки України питань немає. І ні у демократів, ні у республіканців. І навіть кокус свободи – це така група всередині Конгресу Сполучених Штатів, яка складається більшою мірою з право крайніх правих. Туди входить, до речі, і Джонсон, як трампіст. І вони навіть зробили заяву про те, що допомога Україні, Тайваню та Ізраїлю має бути проголосована, але вони мають дійти до консенсусу щодо кордону з Мексикою. Тобто питання щодо, чи потрібно, чи не потрібно підтримувати Україну, взагалі не стоїть. Більш того, коли цей документ зайшов до Сенату поки що, спочатку буде голосувати Сенат, а потім Конгрес, не змінилися цифри. І це також дуже гарний знак для нас, тобто не почали різати нам бюджет наші партнери з Конгресу, з обох палат парламенту. Що стосується меморандуму. Меморандум – це, знаєте, такий вже також сигнал досить добрий про довгострокове співробітництво. І вчора міністр оборони Умєров говорив про те, що обговорювалося не тільки те, що потрібно нам на сьогодні, те озброєння, яке потрібно нам на сьогодні, а й виробництво озброєння, яке нам потрібно буде для армії, сучасної української армії на 27-30 роки. І це означає, що ми закладаємо фундамент зараз на тісне співробітництво з Сполученими Штатами. А це означає, що Сполучені Штати вірять в нашу перемогу і будуть нас підтримувати і далі. Пане Ігоре, а які перспективи от ви бачите у нашому зверненні до Сполучених Штатів з проханням про постачання передових видів озброєння, таких як от винищувач F-18, ударні гелікоптери Apache і Hawk? От коли ця зброя може до нас поступити? Ну, тут можна розділити, тому що гелікоптери раніше не були в пріоритетах, так як вони, ну, чесно кажучи, мало застосовуються на полі бою, так як вони досить легкою ціллю є для ППО наших противників. F-18, Хорнети, я думаю, що все можливо, ну, як і гелікоптери, власне, також можливо, тому що у нас, ви бачите, ми стільки разів вже проходили історію, що ніколи танки там Абрамс не будуть в Україні, або Хаймарси, або далекобійні ракети, але все це вже в Україні. І F-16 також будуть скоро в Україні. То я думаю, що, в принципі, нічого неможливого немає. Все потрібно просити, потрібно наполягати. Я думаю, що і такі види озброєння з'являться в Україні. А щодо самої Росії, от якою підтримкою намагається заручитися зараз РФ? Традиційно намагаються з такими ж терористичними державами домовитися з Іраном, з Північною Кореєю щодо постачання озброєння від Ірану БПЛА, технології вже БПЛА, тому що вони, власне, виробляють свої так звані герані, ті самі шахеди, за великим рахунком. Від Північної Кореї це в основному боєприпаси, це в основному артилерійські снаряди. Я думаю, що є співробітництво і в тому числі з терористичними організаціями типу Хамасу, тому що ми бачили зв'язки з Москвою після вторгнення Хамасу в Ізраїль. Тобто, в принципі, вони акумулюють біля себе такі терористичні держави, диктаторські держави. Ну і певною мірою допомагає Китай, звісно, не військовою допомогою, але як партнер. Пане Ігоре, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую і вам. Я нагадаю, це був Ігор Чернев, народний депутат, голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО.